звати Олена Коновалова. Я координатор кампанії «Стеж за грошима» у місті Южному. Це все українська кампанія. Вона проходить у 26 містах України, представлені майже всі регіони. Ось організаторами даної кампанії є громадський рух «Чесно» та активна громада, можливо, ви чули. Ось що ми пропонуємо? По-перше, ми підписуємо, збираємо підписи під петицію з вимогою, аби наші кандидати в депутати, в мери, наші партії надавали чіткий фінансовий звіт, взагалі декларацію про доходи та проміжний фінансовий звіт. От вони обов'язково повинні надати це до 20 жовтня цього місяця, що, надіюсь, вони зроблять. Ось ми вимагаємо це. В петиціях саме також ми збираємо підписи по всій Україні, де проходить дана кампанія. Вже приблизно біля 10 тисяч підписів. Ось, але ми продовжуємо активно працювати над цим. Тому я хочу звернутися до жителів нашого міста, аби вони також взяли у цьому активну участь. Ось, підписали петиції. Ми будемо підписи під петицію будуть проходити на проспекті Леніна. Ми будемо там знаходитися. Це буде 20, 21, 22 жовтня, приблизно з 11 години ранку і до обіду. І також вдруге це буде з 5 години і ввечері взагалі. Ось, я думаю, що потрібно вимагати від депутатів, аби вони були, скажімо так, звітували перед громадою. Я думаю, що жителі міста підтримують в цьому, аби вони, скажімо так, були чесними та прозорими у своїй фінансовій діяльності, особливо під час передвиборчої кампанії, та взагалі у своїй діяльності до того, як вони будуть обрані в депутати, та після того, безумовно. Ось, це окрема інформація для громадян, жителів нашого міста. І ще також хочу нагадати кандидатам в депутати та у мери. Я в неділю оголошувала про дану кампанію, коли виступали кандидати, що я залишаю, тобто є можливість підписати декларацію відповідальності. Я залишила приклади даних декларацій в кожному офісі, в кожної партії і також в ТВК. І, ну, безумовно, що я, крім цього, оголосила це в будинку культури. Ось, тому кожен кандидат в депутати та в мери має можливість підписати дану декларацію відповідальності, якщо є на то бажання, якщо вам немає нічого приховувати від громади. Я думаю, що це в ваших інтересах, особливо зараз вибори, тому я думаю, що ви звернете на це увагу. Надалі ці декларації будуть надсилатися до Києва і плюс до того ще публікуватися на сайтах та інформаційних порталах та також висвітлюватися в ЗМІ. Даний рух «Активна громада та чесна» створили додаток доволі цікавий, називається «Мисливець за рекламою». На що він направлений? Тобто, якщо це Одеса, якщо в Южному невелика кількість білбордів, то в Одесі їх вистачає просто. І виникає запитання, де беруть гроші кандидати, там, тому що одні і ті ж повторюються на білбордах, і то дійсно велика кількість. Де вони беруть ці гроші? І чи дійсно це враховується в їхні витрати і в те, що, ну, по-перше, джерела фінансування та на що вони витрачають. Додаток вже існує, ось я хочу також його по можливості розповсюдити у місті Южному. Потрібно зареєструватися на сайті через Facebook. Ось, і він моментально з'являється карта України. Вже у багатьох регіонах фотографували, світлин вистачає і різні агітаційні білборди, знову ж таки, і в кількості, тобто розміщується регіон, там видно, де регіон і яка кількість агітації, яка кількість білбордів, дійсно, на які витрачається дуже велика кількість грошей. У южниців також є чудова можливість взяти участь, все ж таки сфотографувати подібні білборди, таку своєрідну цікаву агітацію, яку вони вважають такою доволі дорогою, що стосується кількості витрачених грошей. Ось, і відправити, там моментально вказуєш прізвище, партію даного кандидата, чи то мер, чи то кандидат в депутати. Ось, відправляєш, користуєшся, відразу фотографуєш і моментально надсилається організаторам цього додатку.